Гранти відтепер доступні для закарпатських аграріїв. В Україні стартувала програма продовольчої та сільськогосподарської організації ООН ФАО. Ми працюємо всюди в світі, боремося з голодом, розвиваємо сільське господарство, допомагаємо сільським мешканцям і маємо різноманітні програми. Один з таких проєктів буде діяти в Україні. Донором проєкту є Європейський Союз, і він спрямований на те, щоб підтримати малих та мікровиробників у певних ланцюгах доданої вартості в сільському, рибному та лісовому господарстві. Європейські кошти стануть у нагоді сільським домогосподарствам, малим та середнім агровиробникам. Реалізація цього проєкту була розпочата в лютому 2021 року, однак в зв'язку з введенням дію і початку повномасштабної війни він був призупинений. На початку цього, вже 2023 року, вони знову відновили цю реалізацію цього проєкту. І дякуючи Європейському Союзу, яке змогло надати допомогу, це 15,5 мільйонів доларів, на реалізацію саме цього проєкту. Щоправда, гранти не для всіх регіонів. Програма охопить лише 4 області – Львівську, Івано-Франківську, частину Чернівецької, а також Закарпаття. Закарпатська область – одна із виділених тих регіонів, які саме звернули увагу на географію, кліматичні умови, які в нас є. І це досить є вагомий такий, подальшому розвиток нашої економіки, нашої області. Керівниця проєкту назвала сектори, які підпадають під грантове фінансування. Якщо говорити суто про Закарпатську область, то ми надаватимемо підтримку виробникам наступної продукції. Це будуть виробники меду з географічним зазначенням «Мед Закарпаття». Це будуть виробники бринзи, гуцульської овечої бринзи і гуцульської коров'ячої бринзи, які також є географічними зазначеннями. І це будуть малі винороби. Програмою чітко визначені критерії відбору претендентів на грант. Зокрема, крім розміщення у межах Закарпаття, каже Ганна Антонюк, до прикладу, виробники меду повинні мати щонайменше 20 вуликів, бажання скористатися географічним зазначенням і приєднатися до спілки чи асоціації, яка є його управителем. Що стосується виробників гуцульської овечої бринзи? До них такі вимоги. На момент подачі заявки вони мають мати щонайменше 50 овець, знаходитися у Закарпатській області і виготовляти гуцульську овечу бринзу згідно специфікації до географічного зазначення. Що це означає? Це те, що виробники випасають овець на високогір'ї, на висоті щонайменше 700 метрів над рівнем моря, і ми будемо просити заявників надати нам відповідні підтверджуючі документи. Це може бути оренда на полонину, це може бути право на випасання худоби на полонині, отримане від сільської ради, або заповідника, чи лісгоспу, чи природнього парку. І також ці заявники мають бути членами асоціації, яка є управителем географічного зазначення. По гуцульській коров'ячій бринзі вимоги схожі. Єдина відмінність – кількість корів не менше 5. Що стосується малих виноробів, то тут критерії наступні. На момент подачі заявки у вас має бути виноградник площею від 1 гектара до 20 гектарів. Також ви маєте виготовляти не більше, ніж 10 тисяч декалітрів вина на рік і знаходитися у Закарпатській області. Програма передбачає підтримку виробників коштами. Розмір власного внеску претендента на грант – 10% від запропонованої інвестиції. Визначені 2 грантові вікна. Мале – до 10 тисяч доларів, доступне і для фізичних осіб, розповідає Ганна Антонюк, а велике грантове вікно – до 25 тисяч доларів, виключно для юридичних осіб. Причому в нас дозволяються різні організаційно-правові форми, тобто це може бути фізична особа-підприємець, це може бути фермерське господарство, це може бути приватне підприємство, це може бути ТЗОВ, це може бути кооператив, і також в це велике грантове вікно можуть подаватися асоціації виробників продуктів з географічним зазначенням. Конкурс відкритий. Заявки подаються через Державний аграрний реєстр до 10 березня 2023 року. В першу чергу треба зареєструватися в Державному аграрному реєстрі, знайти нашу програму підтримки. Ви можете звернути увагу, що їх там є аж 7. Ви вибираєте ту, яка належить до Закарпатської області. В Закарпатській області, як вже я сказала, у нас є 4 діючі програми. Це мед, вино, гуцульська овеча бринза і гуцульська коров'яча бринза. І коли ви оберете одну з цих заявок, ви побачите, там є інструкція, які саме документи треба докладати, там є анкета заявника,
яку треба обов'язково заповнити і докласти через Державний аграрний реєстр. Заявки розглядаються протягом 3 тижнів. Спочатку українськими експертами, потім відсилаються на затвердження до головного офісу ФАО до Риму. Про результати відбору учасників поінформують через Державний аграрний реєстр. Кошти, які ви від нас отримаєте, вони можуть бути використані вами лише на розвиток вашого бізнесу. Тобто ви маєте можливість ці кошти витратити на придбання обладнання, яке вам потрібно для виробництва чи переробки. Також ці кошти можна витратити на отримання сертифікації по географічному зазначенню, і ці кошти можуть використати асоціації виробників для придбання тої техніки, яка допоможе їм краще надавати послуги своїм членам. Для роз'яснення та відповідей на різні питання щосереди експерти проводять вебінари. Фахівці проєкту консультують із закарпатців. Проводилися виїзні наради. Це в Рахівському, Хуському і Берівському районах. Зокрема, це було поділено більш по секторам. Наприклад, в Рахівському районі це орієнтувалися в основному, це було по Гуцульській Вечі, Бринзі, Коровичі. Якщо брати Хуський район, це було в основному по пасічникам були проведені наради. Якщо брати Берівський район, це вже стосовно по вину. Тобто суб'єкти господарювання, які займаються виноробством, виготовленням цього вина, вони вже там безпосередньо це вже наради були виїзні саме з експертами, з керівником цього проєкту Ганною Антонюк. Ці виїзні наради здійснювались, де було і надавалися певні консультації, були розказані багато презентаційних матеріалів стосовно цього проєкту. Триватиме проєкт до січня 2025 року. Це перший конкурс, далі будуть ще кілька. Варто слідкувати за новинами, аби не втратити можливість для розвитку свого бізнесу. А ще у планах розширити географічні зазначення виробників папріки, лекваря, джемів, сиру, що базуються на традиціях та особливостях природних умов Закарпаття.